Ірпінь вже ж не просто Ірпінь, а місто-герой Ірпінь. Це велике визнання нашого президента, визнав наше місто, бо Ірпінь не пропустив ворога. Коли до Києва, да, щоб не було Києва. І коли йшли ця орда і в інших містах не зустрічали навіть супротива і вистріла, то ми чітко створили тероборону, ми чітко комунікувалися з військовими, і тільки 30% Ірпіня було захвачено, і за кожен будинок, за кожен двір йшла дуже запекла боротьба. І ми вистояли, але місто Ірпінь отримало найбільші пошкодження в Київській області. Найбільші. Але ми контратакували і в 3 містах ми розбили. Якщо взяти біля Ірпіня, приблизно до 120 одиниць техніки противника було знищено. Це дуже велика кількість їхнього живого складу знищена повністю. Внаслідок цього більше ніж 50% міста і критичної інфраструктури знищено. Нема жодної школи, нема жодного садочка, в який не влучила бомба. Вони обстрілювали сутками день і ніч наш приватний сектор, багатоповерхові будівлі, наші заклади культури, спорту, освіти, повністю нищили все і хотіли цим самим залякати. Не вийшло, що чим більше вони щось знищили, тим більше в нас було сил, тим більше було бажання їх виштовхнути і розгромити. І так воно і вийшло. Все те, що би зараз не відбувалося, ми виходимо з того, що захищаючи Україну, ми йдемо до кінцевої мети, до відновлення цілісності. Зрозуміло, що ми всі думаємо про Крим. Як ви про Ірпень, інші про все. Ми думаємо про Крим, але знаємо, що це тільки у випадку, якщо ми вистоїмо. І те, що тут відбувалося, і те, що ваші люди, які були під час окупації, і вони і вистраждали, і є жертви. Перше, що хочу сказати, це наші партнери АФАТ з Туреччини, такі були дуже Це важкі. державна організація турецька. Таких ми 100 одиниць привезли до вас. Там є така маленька аптечка. Jamendo.com. Jamendo.com. Це фонд, який допоміг. Можемо розпакувати одну, ні? А давайте розпакуємо. розпакуємо. Цікаво, що там його всередині. Поставте, будь ласка, да. Дякуємо. Це нут. Це. Також є халва турецька, чай, є борошно. Масло, да. Я Да. бачу, да? Дякую. Я бачу, Цукори, це, да. Цукор, да. Це є. Таке. Важливо, щоб продукти не швидкого Да. псування. А це вони Це на дуже місці важливо на сьогоднішній день. Це теж таке, якщо дуже холодно, це може термальне, да. Радіо. Чому треба радіо? Радіо, щоб слухати. Тому що оголошення. мобільні телефони не працюють. Треба знати, куди йти. Що... Ви надали свої методичні рекомендації, я думаю, там все Саме це там є пакет для сміття. Це теж важливо. Да, але тільки щоб акула не була глухою, знаєш. І щось записати. Наші партнери, наші друзі у Меджлісько-Москалтарського народу, партнери з Туреччини також передали допомогу у вигляді продуктових наборів і наборів першої допомоги, тому впевнений, що це буде дуже корисно для міста, але саме важливе те, що ми разом в ці складні часи показуємо і насправді співпереживаємо той біль, ту трагедію і впевнений в тому, що все це дуже швидко буде відновлено і
стане більш навіть краще, як сказав мер. Тобто рухаємося разом далі до розвитку і для того, щоб стати більш сильнішими і більш єдиними після перемоги. Ні, просто як гості. Приїдемо, Не військово. обов'язково. Ми будемо вдома. Після нашої загальної перемоги і коли буде забраний наш Крим, Це точно. обов'язково. До війни постійно ми їздимо в Крим. Тільки Крим, постійно.